ярмарка складається із робіт, які дітки принесли із канікул, літніх канікул. Звичайно, що тематика у них була своя власна, я їм не задавала. А тематику вони вибирали самостійно. Вони малювали тут і осінні теми є, і прекрасні натюрморти, ну, різна техніка. Я їм задаю так завдання, щоб вони могли як-то від душі малювати і робити тільки своє власне щось, те, що вони хочуть, не те, що їм задається. Ось. І ми тут можемо побачити різні роботи. Тут є і портрети. Ось, наприклад, оцей малесенький портрет, ось позаду вас, це дівчинка намалювала свою маму. Дівчинка навчається в 5 класі і ось дуже схоже принесла такий портрет. Ось. І тут теж ряд є натюрмортів, які присвячені осінні. І ці роботи зараз у нас будуть на конкурсі на осінньому. «Осіння рапсодія» називається, міський конкурс. І ми будемо приймати там участь. Є роботи старших класів, вони працюють вже в техніці олії, їм це дуже подобається, і вже вони якби не хочуть переходити на щось інше. Ось. А менші класи, звичайно, працюють в простіших техніках. Це техніка гуаші, ось, і тільки в вересні ми почали працювати з третім класом над технікою акварель. Акварель дуже складна техніка, не всім вона дається. І вже виділяються деякі учні, які з нею потрошечку справляються. Ну, це якось радує.